Чего начинаем? Давай з рульового. Стан порядка. На місці. Ну як порвані вони, виходить, ідуть. Але так то на місці. Береш і бумажечку і пишеш, що порвані. Тут не пускає сальничок, все добре. Далі йде. Бум. Новий сальник стоїть, але пускає. Далі йдемо. Бортові. Бортові, ну що там, сухо, грязно. В мазуті. Ну, може бути солідолі, може якщо змазати солідолі. Солідолі. Далі. А ну покажи ще велику бортову, там щось таке грязне вона. О, то що таке, ото чорне? О. Великий сальник тече. Бортова, так само. Ну є, гуляє. Далі, диви. Передні. Мост. Весь в маслі. Не видно, з кришки виходить. Склапаний. А, все. Все, він йде. Ого. Бач, що там на сахті робиться? О, бач, красунчик. Що красунчик? Воно все пускає, блін, я не поймаю, за чого. Цей сапуна так шурує, поняв, весь стартер залитий. Далі під низом теж все залите. Ну, поки капута не став, заведеш, подивися на сапун. Далі поїхали, давай. Сухо, так? А наче ні. А так і не побачу. Та ні, туди ні. Ну воно якби так мовило в таку кудіску. Наче байдуже. Тут байдуже. Що тут. Попробуй, зможеш підняти його вгору? Так, да, диви, фокус, диви. Це рукою держи. Або далі. Диви, це рукою. Та ні, я можу підняти циліндр. Ось, диви, я тобі ось зафіксував, так? Я ось рукою беру. Ага. Хороший циліндр. То і так само. Ні, є, гуляє. Гуляє. О, пускає. Сальник під заміну. Мокро. Мили, але насос мокрий. Ну все, бачиш, новий герметик. Шланги на гідравліку пускають. О. А от достає до промежуток, мішаємо її воду. Це рука не встала бетону. Ні. Заводиться приємно. 11446 пробіг. Передньої резини немає. Комплектація йде 3 гідровихода. Йде парков йде порваний вже. Навом пускає. Гідравліка також пускає. Циліндри зеленькі, але за прокладочкою герметик стоїть. Стоять нові циліндри на піднімання стекла. Люк, але люк не відкривається. В талоні він весь обдертий. Ручниця вам 100% не працює. Далі. Переключатель. Я не бачу. Фазон, щоб вибити. Вибили діапазон. Зрісись.
бешки. Це що? Ну то так, от на цешки хорошо, от, ну типа нормально, типа на свої вода. Бешка херово. У нас все ж були трактора, типа. Все м'ягенько, все чутненько, штик. Давай прокатаюся на ньому, попробую. Паркінг становиться добре. А що, взяти з паркінга? Ти так не знімеш. Вибиваєш. Криво стоять. Дальше. Тахометр не робить. Крутенький відео, друга моя.